майже не чув. Будуть смотреть по помічниках. Тепер інформація щодо роботи, яку я провів у 2013 році, це стосовно особистого прийому. За вказаний період я прийняв більше 78 громадян особисто. Прикро, що в місті Чернівці прийом проходив на вулиці, але всі ми знаєте, що Чернівецька міська рада все ж таки не спромоглася надати як Миколі Трохимовичу Федоруку, так і мені відповідно приміщення. Хоча нам було запропоновано перелік приміщень, ми обрали ті приміщення, які нам підходять, ми подивилися, ці приміщення нам відмовили. Я здійснив досить показово те, що коли здійснював особистий прийом у Сокирянах, Кельмінцях, Хотині, Заставні, Новоселиці, Герцах, Глибоці, Стороженці, місцева влада в особі голів районних рад надали приміщення і всіляко сприяли і були присутні на прийомі. Сьогодні для мене було цікавою новиною, що оприлюднивши і я звернувся до секретаря Чернівецької міської ради стосовно то тих місць, які будуть, в яких будуть вестися особистий прийом, це буде на протязі 3 днів, це середа, четвер, п'ятниця, я буду приймати громадян у своїх наметах по місту Чернівці, це будуть мої громадські приймальні, то чому сьогодні виконкомом Чернівецької міської ради мені було надано нібито якесь приміщення? Ви пам'ятаєте, що місяць тому, коли я робив прийом під стінами Чернівецької міської ради, секретар Михайлішин через засоби масової інформації звернулися, що мені надають приміщення. Я з усієї відповідальності вам заявляю, що жодного письмового документу стосовно запропонованого мені приміщення по вулиці Червоноармійська, 77-75, я не знаю. Жодної згоди моєї, жодної пропозиції розглянути якісь надані приміщення я не отримував. І те, що сьогодні мені щось надали, для мене є цілковита новина. Але я впевнений, що це є реакція на депутатський запит, який був оголошений минулу п'ятницю головою Верховної Ради паном Рибаком. Це запит до генерального прокурора Пшонки, запит до голови Верховної Ради України пана Рибака стосовно бездіяльності посадових осіб місцевого самоврядування міста Чернівці. Хлопці, треба було думати до того, як. Тепер стосовно, якщо ми прийшли до депутатських запитів, мною було зареєстровано 3 депутатські запити, і вони вже були оголошені. Перше, це, я вже наголосив, це до генерального прокурора щодо порушень закону України про статус народного депутата України посадовим особам Чернівецької міської ради. Теж саме до голови Верховної Ради, тому що він є головою законодавчої гілки влади в Україні. І третій запит – це Кабінету міністрів України щодо виділення коштів на добудову моста через річку Прут в селі Мошинці Новоселицького району Чернівецької області. Машинці. Всі ми пам'ятаємо повінь 2010 року, коли до нас завітав прем'єр-міністр Азаров. Тепер він вже в якості попередника, він вже не може на когось кивати. То він тоді запевняв, що на протязі року міст в Машинцях буде стояти. 13-й рік, 3 роки поспіль вже пройшло. Уже нема на кого кивати, мосту нема. Пан Папієв, певно, забув передвиборчі обіцянки його безпосереднього керівництва, пана Азарова. І коли зараз було відкрите засідання Кабінету міністрів, єдине, що його турбує, це дороги, це швидкі допомоги і створення перинатального центру в місті Чернівці. До речі, я надавав документи на сесію обласної ради, що пан Папієв та його команда навіть не спромоглися подати повний пакет документів на Київ. Про це в мене є офіційна відповідь з Держагентства з інвестицій Каськіва, яке опікується цим питанням. До речі, всі питання підіймають, ті, що турбують нашу область. Мені надано було відповідь, що готові розглянути і надати кошти в разі отримання повного пакету документів. Наразі вони надали навіть свідоцтво на право власності на будівлю.